краще. Найголовніший ворог продуктивності. Час від часу лінуються всі. І нам постійно є таке відчуття якоїсь тривоги, коли нічого не хочеться робити, ось так лягти, лежати і відпочивати. Тому сьогодні ми поговоримо, як побороти лінощі і чи відпочивати і лінь це одне чи різне. Отож, до нас завітав вже наш постійний експерт у галузі психології Юрій Бучук. Доброго ранку. Доброго ранку всім, вам особисто. Ви мені задали питання, а мені лінь відповідати на нього. Просто лінь. Не тому, що я не знаю відповіді, я знаю дуже багато варіантів, що таке лінь, що таке лінощі. І, ну, скажімо, можу процитувати дефініцію лінощів, що це небажання виконувати необхідні дії або необхідну роботу. Хоча, якщо підходити до цього терміну творчо, з інших сторін, то лінь – це захисна реакція нашого організму. Не тому ми лінуємося щось робити, що просто лінуємося, а тому, що організм каже – зупинися, не спіши, не шатуй, для львівських друзів. Трошки треба відпочити, тому що ти виснажений, по-перше. По-друге, лінь – не тільки захисна реакція організму, це стан нашої психіки, нашої психології, нашого функціонування просто тілесного. Коли організм каже, треба зупинитися, переформатувати якісь дії, які відбуваються в нашому тілі або в нашій свідомості. Абсолютна лінь – це, ну я навіть не можу пояснити, це не просто як рибка, яка плаває в акваріумі, дивиться на нас із того, з тої сторони скла. А лінь – це наше усвідомлення того, що ми не бажаємо або не можемо виконувати якусь потрібну роботу. Але в цей же час ми лежимо на ліжку, да? Ми лінуємося піднятися, щось зробити, та? Піти якісь гігієнічні речі. Але ми читаємо книжку, ми можемо випити каву, поїсти у ліжку. Врешті-решт ми можемо перекинутися в ліжку, там, поміняти положення тіла або включити телебачення. Так? ТСО-1 зранку. То це лінощі? Ні, це є просто відношення до якихось наших соціальних потреб. Тобто всі говорять, піднімайся, сідай в маршрутку, їдь на роботу або виконуй якісь свої функції соціальні, а тіло каже, я не хочу або я не можу. Тому треба лінь віддиференціювати, провести диференціальну діагностику із таким питанням, із таким словом, як астенія, виснаження. Або апатія, втрата вольових потягів. Я апатичний, я не бажаю, мене не цікавить кар'єрний рост, мене не цікавить заробити гроші, я просто волію, як Діоген, сидіти в боці. Тобто можна з часом звикнути до лінь, що важко викарабкатися звідти, так? Я би так сказав, що лінь в тому плані, який ви його оцінюєте, або ви як його розумієте, це порушення соціальних норм. Тобто людина, яка повинна щось виконувати, а вона це не виконує, тому кажемо, що він лінюх. А Віктор Гюго колись говорив, що лінощі – це мати, у якої є сестра, у якої є донька і син. Син – це злодюжка, а донька – це голод. Тому ми не виконуємо свої соціальні функції і приходимо до маргінального стану, до маргінеса. Оце є лінь. А скажіть, будь ласка, чи є випадки в житті, ви говорили про те, що лінь – це захисна реакція організму, коли вона нам необхідна, можливо, від чогось нас захистити? Чи вона може нам в житті знадобитися? Чи є такі випадки? Безперечно, такі випадки є, і вони описані в касті про чи в Билинах про Іллю Муромця. Ви пам'ятаєте, він 33 роки лежав на печі, не піднімався. Потім раз і зробив багато подвигів, і мені здається, що він похоронений у Києво-Печерській лаврі, да? Ні тлі, ні мощ його, і він увіковічений у оповідання. Але до 33 років він був просто як овоч, да? Лежав і нічого не робив. У багатьох Билинах і багатьох сказках описані люди, які були ліниві, нічого не... Тот же Ємеля, який лежав на печі, да? Але потім вони стають надмірно продуктивно, соціально продуктивними особистостями, залишають за собою слід. То як правильно, чи згоріти, але освітити, скажімо, для інших чогось, чи тліти все життя, виконувати якусь рутинну роботу, якісь мікрокроки, да, виснажуватися, бути малопродуктивним, але кажуть про нього, що він щоденно ходить на роботу, да, він щоденно відкриває чи закриває двері. А це ж не лінощі. Хоча він не залишає ніякого за собою сліду. Тобто, знову ми говоримо, як оцінювати лінь. Я як клініцист, як лікар, я вважаю, що лінощі – це, з одного боку, це є якби не норма соціальна, але з другого боку, це захисна реакція організму. Ми хочемо відпочити. Ми розуміємо, що треба щось зробити, але відкладаємо на завтра. І тут є дуже цікавий термін – прокрастинація. Тобто відкладання на завтра. Ми шукаємо дедлайна, да? Ми доходимо до тих дедлайнів, до крайньої ступені, коли треба робити, і тоді все-таки зробимо. Причому дуже багато науковців, творчих людей,
говорили, описували, що свої шедеври вони складали за останні хвилини. Так? Коли вже прекрасний цей вальс із Євгенія Дога, є чудова музика, так? І він, я слухаю інтерв'ю, він сказав, що буквально за півгодини до того, як вже там катастрофа, прийшла ця музика для нього. Він написав «Мой ласковий ніжний звір». Знаєте цей фільм, що бачили? Ця музика війшла там, не знаю, в 50 світових шедеврів. Його. Але записана за півгодини до того, як треба було вже здавати музику. Тобто, мабуть, якщо ми говоримо про таку, в світі всім керують контрасти, тобто та чорне, біле, світло, тінь, то, мабуть, лінощі вони потрібні нам для того, судячи з ваших слів, щоб потім зробити якийсь прорив в житті. Вони допомагають цьому, я правильно зрозумів вашу думку? Абсолютно. А з іншої сторони, я перепрошую, дивіться, не буває тільки дня, є і ніч. Не буває тільки позитиву, є і негатив. Тобто є люди, які ми вважаємо, що вони лінюхи, так? Той же самий Ілля Ілліч Обломов із Гончарова, якщо пам'ятаєте, так, із цієї п'єси. Він лежав на дивані, він не хотів зуби. Можливо, і слава Богу, що він нічого не робив, міг би не робити якоїсь біди, яка залишилася в пам'яті тих, а він просто лежав. Тобто ми говоримо, що є функціональні, одноденні або, скажімо, випадкові лінощі. Ви перевтомилися, Яночко, вчора, да? Вели цілодобовий якийсь марафон, ефір, і сьогодні ви не можете піднятися з ліжка. Це лінощі. Піднімайся, йди на роботу. Це не лінощі, це захисна. Інша річ, коли вам треба щоденно щось виконувати, кажете, я не хочу, я не буду. Можливо, maybe tomorrow, можливо, завтра, можливо, пізніше. Да? Оце лінощі є. Коли скажімо таке, я не хочу, але так виходить такий приклад, я не хочу повезти дітей до садочка, не хочу лікувати своїх пацієнтів, то це є зло, соціальне зло. Оце ті лінощі, які написані червоними, кровавими або чорними буквами, це лінь, так? Бо я не виконую свої обов'язки. Але коли я собі думаю, що треба піти кудись, покататися на лижах чи піти на якусь зимову там рибалку, а мені лінощі, то це нікого не напружує, нікому не приносить шкоди. Можу це назвати ліню, чисто літературно. А які причини таких лінощів? Чому люди з часом стають лінивими? Нема мотивації. Ви мене запитаєте обов'язково, як побороти лінь, як боротися, як подолати її. Це є мотивація. Якщо в мене немає мотивації, я не чемпіон і не планую ним бути, або не хочу досягнути якогось високого рівня кар'єрного росту, то я буду це робити так. Потихе, повільно. Якщо є мотивація, то я через ні можу, піднімаюся, йду. От сьогодні в мене мотивація побачити вас, відповісти на запитання. Я піднявся і прийшов, хоча міг спокійно ще 2 години поспати. Мабуть, ви зараз говорили про чемпіонство, про якісь такі... Перфекціонізм. Так, про якісь такі високі речі, скажімо, та високі здобутки. Але в буденній справі, наприклад, людина сидить вдома, вона хоче їсти, в неї немає навіть крихти хліба. Їй з одного боку їй лінь піти в магазин, а з іншого це необхідність. Теж буде мотивацією певною, правда? Це, скажімо, організм каже, не спіши, тобі треба скинути пару кілограмів. Тобто на все є своя відповідь. Я би сказав так, що нами управляє не якийсь, звичайно, можемо там метафізичні, релігійні, але в нас всередині нами управляє. Якийсь там сидить комп'ютерний центр, який каже, полінуйся трошки, відпочинь трошки, або навпаки, піднімайся, біжи, створи щось, роби щось, подолай свою лінь. Це ми говоримо про норму. Але є ж багато відхилень від норми. Я не хочу говорити про психіатрію, ми говоримо про психологію. Коли людина просто, не то що вона відчає, вона живе у своєму футлярі, як Чехов описав, чоловік в футлярі, так, Белікова. Тобто він живе у своєму світі, його нічого не... Він не мотивований, він живе просто таким життям равлика. Харчування і сон. Отож, перше, що потрібно зробити, щоб позбутися лінощів, це мотивація. Мотивація. І ми також дізналися, як вважають жителі нашого міста, а також гості, що потрібно робити, щоб побороти лінощі і як побороти лінощі. Тож, давайте разом дізнаємося. Заставляти себе щось діяти. Треба постійно мати думку, що треба щось робити. Лінь нас... Тихенько забирає. Якщо ми їм даємо шанс, то вона кожен день все більше і більше, розумієш? Так що треба просто думками себе давати собі натхнення для того, щоб не давати волю ліні. Я з ними не борюся, у мене ліні ще немає. Коли працюю, то мусить працювати. Треба спочатку відчути злидні. Це хороша мотивація. Ми про неї дбаємо, і взагалі не боремося, просто в принципі, і вам того бажаємо. Та встати і боротися, а як ще можна поборотися? Не знаю, я не борюся. Дуже важко з лінью боротися, звичайно лінь побіждає, так що старайся не боротися, коли то є надоїсти, вона теж уйде. Пройтись.
Делай то, що тобі треба. Не лініться. Треба робити дві речі. Перше, займатися активним спортом. А по-друге, просто мозги свої треба настроїти на те, щоб працювати, а не лінитися. Працюємо. Працювати, щось робити, завжди щось робити. Ніколи не сидіти, а щось собі творити, читати, крутитися і так далі. Треба мати велику силу волі, напевно. Треба переступити через себе. Стараємося всіми силами, не виходить. Не виходить ніяк. Лінощі усіх людей в крові. Поставити, напевно, собі якусь мету, зібратися думками і от стати і піти зробити. Отож, можемо прокоментувати те, що сказали жителі. Ми живемо дуже щасливий період, це після свята. А, до речі, коли ходили сніг. Маятник пішов зовсім в іншу сторону. Тобто це наша надмірна активність, святкова, новорічні, різдвяні і так далі. А тепер ми пішли в зовсім іншу зону, зону відпочинку. І це не лінощі, це просто компенсація тої надмірної активності, яка була біля ялинки або в вертепі. Але хтось з людей сприймається інакше. Він думає, що він відпочивав, тепер пора працювати. Мабуть, це все ж таки для трудоголіків, так. Як не лінуватися, долати лінь? Не лінуватися, долати лінь. А для чого її долати? Для чого її долати? Тобто в міру може бути. Можемо собі створити просто логістику, алгоритм сьогоднішніх чи місячних, чи якихось цілей поставлених. Тобто ми створюємо собі ці ступені мотивації. Я не буду, але тоді ми впадаємо у єресь прокрастинації, тобто до останнього ми це робимо. Лінуватися не треба лінуватися. Треба просто зрозуміти, це лінь чи відпочинок. Якщо це просто відхід у маргінес на обочину кудись, то це звичайно лінь. Тоді треба прислухатися до тих людей, які мають на вас авторитетний вплив, або знизу, або зверху. Або просто знайти собі, взяти білет в одну сторону на Гоа і жити там спокійно, і нічого не створювати, жити своє задоволення, бути як равлик. Для кожного індивідуальний рецепт. Загалом сказати, ну треба боротися. Да? Vivere est militare, життя – це боротьба. Якщо ми можемо боротися, ми хочемо боротися, ми маємо якісь цілі, які ми бачимо, то тоді лінь для нас, звичайно, це тягар. Це той наплічник, який нас тягне назад. Але якщо це наш стан задоволення і психологічно, і тілесно, то за чим боротися? Тобто немає таких способів, наприклад, топ-4, топ-3, як побороти? Індивідуальні. Ваші топ-4 для мене будуть смертельними. Мої топ-10 для Любомира, наприклад, будуть такі лайт-форма. Треба тестувати, перевіряти, аналізувати, що працює саме в твоєму випадку. Давайте так ми підсумуємо. Якщо є проблеми у когось з лінощами, звертайтеся до спеціалістів по боротьбі з лінощами. Де вони? Покажіть. Сиди перед вами. І окрім вас, я маю на увазі. Отож, можемо сказати, що в першу чергу не потрібно лінуватися, чимось себе мотивувати, так? Зрозуміти, що таке лінь. Чи це лінь насправді є? Чи це може прояв якоїсь хвороби? Ну, звичайно, якщо ми розуміємо, заради чого ми мусимо встати, щось зробити, то перекриває наше небажання до тієї чи іншої роботи. Ми дякуємо. Нашій студії був Юрій Бучук, вже наш постійний експерт у галузі психології. Говорили ми про те, як побороти лінь і чи взагалі корисна вона для нас, чи не корисна. Зовсім незабаром ми з вами зустрінемося.